У курортний сезон в Запорізькій області зростає кількість новостворених робочих місць. Це дані електронної системи, яка реєструє повідомлення про прийняття на роботу працівників. У червні, завдяки операції «Курорт», яку проводить фіскальна служба регіону, від 451 суб'єкта господарювання надійшли повідомлення про офіційне оформлення трудових відносин з працівниками. Це у 4 рази більше, ніж минулорічні дані. При цьому кількість офіційно працевлаштованих зросла з 350 до 1800 у порівнянні з червнем 2017-го.